Далі до геополітики. Сполучені Штати Америки тиснуть на Володимира Зеленського, аби в Україні проводилася мобілізація від 18 до 25 років. Мовляв, самої тільки західної зброї недостатньо. Про це повідомив радник голови Офісу президента Сергій Лещенко. За його словами, західні партнери аргументують це тим, що коли була війна у США у В'єтнамі, туди забирали з 19 років. За словами радника керівника Офісу президента, Зеленський продовжує переконувати політиків з обох американських партій давати зброю без зміни призовного віку. Командир 13-ї бригади «Хартія» Ігор Оболенський запропонував знизити мобілізаційний вік в Україні до 21 року. За його словами, чим більше молодь відчує, що таке війна, тим легше нам буде далі. Якщо це буде 21 рік, це буде набагато ефективніше, тому що це молодь, яка зайде, яка відчує на себе негатив цієї війни, створить професійну армію. Я випускався в 21 з інституту військового, і я вже починав свою військову службу з 21 року. Коли тобі в цей вік, ти більш осознаніший, ніж 18 років. Ти більше розумієш життя, ти більше побачив, і тим паче зараз, наша молодь, да, яка вже відчула на собі ці ракети, ці шахеди. Василь Павло, воєнний історик, голова громадського об'єднання «Центр мілітарної історії», долучається до нашого ефіру. Вітаю вас. Доброго ранку. Пане Василю, а що ви скажете? Мобілізувати з 21-го, з 18-ти, з 19-ти. Що підказує ваш досвід і знання історії? Як робити правильно? Чи немає взагалі поняття «правильно»? Ви розумієте, я з вами погоджуюсь, що поняття «правильно», ну, як такого, узагальнюючого не існує. Ми можемо говорити, що кожна держава вирішувала в різні історичні моменти свої завдання тими силами, тим населенням, яке в них було. На даний момент ми можемо сказати, що призовний вік в більшості країн світу, він коливається від там, найнижчий – це 18-19 років, а вже далі він йде там, від 24-27, а в деяких державах навіть до 50. Але це призовний вік, це країни не знаходяться в стані війни. Це ті люди, які проходять або відбувають загальну військову повинність, або проходять строкову службу. Так само в Україні строкову службу ніхто не скасовував. У нас строкова служба – це від 18 до 27 років. Шановний командир 13-ї бригади, він каже про те, що саме мобілізаційний вік від 21 року. Дійсно, його треба знижувати, тому що ми увійшли в таку війну, яку ми називаємо війною за існування. Це війна не те, що там позбутися економіки, позбутися там якихось територій. Це війна за існування самої нації, війна за існування самої держави. Відповідно, мають захищати усі. Питання буде лише полягати в тому, що необхідно розгорнути потужну систему, як в нас зараз вона називається, базової військової загальної підготовки, для того, щоб населення мало можливість підготуватися до участі в бойових діях, його треба готувати. Тому що дуже часто ми там себе намагаємось порівнювати з якимись провідними державами, але давайте не забувати, що в тому самому Ізраїлі служать усі. У Швейцарії, взагалі в єдиній центральній європейській країні, взагалі загальна військова повинність. Не обов'язок, не право, а повинність. Тобто всі мають служити, всі мають це відбувати. Тому в даній ситуації, скоріше за все, Україна також прийде до цього моменту. Єдине, що слід значно покращити і посилити базову загальновійськову підготовку. Починає вибухати наш чат, тому що не подобаються ваші слова. Говорять про те, що України в принципі потім не буде, якщо ще забрати 18-річних на фронт, то ну, взагалі викосять усіх. Дивіться, чи коректно порівнюють зараз західні партнери, коли вони апелюють до війни у В'єтнамі? Це коректне порівняння, порівнювати 65-73 роки, порівнювати війну там і війну нинішню на наших теренах? Будь-яке порівняння не є коректним, тому що
По-перше, війна у В'єтнамі, Сполучені Штати Америки не вели її на свої території, вони вели територію за межами держави. У цієї війни були інші цілі, інші завдання, і Сполучені Штати Америки не захищали на той момент ні свій суверенітет, ні свою територію, ні своє право на існування. Це була абсолютно інша війна. Тим, хто там в чаті вибухає, я наведу дуже простий приклад. Ті, хто в 1917, 1918, 19, 20 роках відмовився брати зброю в українській армії, в 1932-33 роках їли своїх дітей. Це ціна поразки, це ціна небажання мобілізуватися, це ціна небажання воювати. Тому що варіанти викосять усіх, не викосять. Нації відновлювалися після більш складних моментів. Українці, якщо ми вже будемо говорити, коли в них була можливість, вони воювали завжди. І там, де українці чинили опір, і держава зберігалася, і нація зберігалася. Там, де українці припиняли чинити опір, не зберігалася держава, не зберігалася нація. Ми маємо це приклад. І козацтво, коли припинило опір, коли нація була стерта, ми маємо це досвід програних перших визвольних змагань, ціною якого став Голодомор, масові репресії і так далі. Ми маємо і бачимо те, що Росія робить зараз на окупованих територіях. Вона стирає ідентичність, вона знищує людей. Якщо люди на це погоджуються, ну це вже їх проблема. Угу. Так, дякую вам за розмову. Ще долітають коментарі про те, що пишуть, потрібна нам контрактна армія і ніяка інша. Дякую вам. Це все думки, кожен має право на свою. Василь Павлов, воєнний історик, голова громадського об'єднання «Центр мілітарної історії», долучався до нашого ефіру, обговорювали, чи доцільно в Україні знижувати мобілізаційний вік.